Головні події середи, 16 червня, вже зібрані та готові до вашої уваги. В ефірі «Харківські Ізвєстія», я у студії Ганя Кутнова. Мої вітання, ми починаємо. У міській поліклініці номер 6 встановили нове обладнання для терапевтів. Воно дозволяє отримувати більш точні результати обстежень та визначати захворювання. Все безкоштовно за електронним направленням від сімейного лікаря. Урядовці продовжили карантин в Україні до осені. Проведення масових заходів зі 100% наповненістю та без обмеження дистанції між присутніми можна, проте всі присутні мають бути в засобах індивідуального захисту. Наслідки негоди усувають комунальники по вулиці Бучми, 30Г. Від сильного дощу у першому під'їзді цього будинку прорвало зливову каналізацію. Труби не витримали, але причиною потопу стала і недбалість мешканців, які ремонтували квартиру. Він завжди наполягав на тому, хай люди скажуть. Тому і питання щодо увічнення пам'яті Геннадія Кернеса винесли на розсуд харків'янам. Методом онлайн та живого голосування серед респондентів більшість голосів набрали відразу кілька варіантів, як і в чому варто увічнити пам'ять мера. Позиції політологів та науковців питала наша Леся Копилюк. Звання почесного громадянина міста Харкова посмертно та меморіальна дошка на будівлі Харківської міської ради. Саме так вважають харків'яни, потрібно вшанувати пам'ять мера Геннадія Кернеса. Соцопитування проводили як онлайн серед користувачів соцмереж, проводили його волонтери благодійного фонду Кернеса і методом живого опитування на вулицях міста. Всього в ньому виказали свою думку 26 тисяч харків'ян. Названня, доски, памятники, а есть память людей. Вот это самое лучшее. Я по своей профессии историка часто бываю с экскурсиями на кладбище. Там, на могиле у него, всегда живые цветы. Люди приходят, иногда даже к своим родственникам, но оставят там какой-то цветок на память. А память человеческая – это самое лучшее, что можно оставить о себе. «Украшайтесь золотыми делами», – говорил нам покойный митрополит Никодим. И вот это можно сказать и о Геннадии Адольфовиче. Те, що питання щодо увічнення пам'яті Геннадія Кернеса поставили громаді, зауважив український політолог Вадим Карасьов, дуже правильне рішення. Питати людей завжди потрібно, і це говорить про те, що влада не відривається від людей. Місцева влада, вона живе серед людей, для людей, з людьми працює. Так, це дуже важливо. Ну, хай люди приймуть такі рішення. Це, до речі, теж повага до пам'яті Кернеса, який теж любив бути з людьми. Він любив спілкуватися з людьми. Я і ось Геннадій Кернес, Геннадій Адольфович Кернес, ми ходили, дивилися. Я бачив, як люди сприймають цю людину, як люди сприймають свого мера. Він їхній мер. Тому люди хай скажуть, хай це буде їх рішення. А не стільки, хай буде це рішення не тільки команди, не тільки соратників, а й рішення харків'ян, для яких багато зробив на благо яких працював Геннадій Кернес. Взагалі, питання про увічнення пам'яті Геннадія Кернеса потрібно розцінювати як міський референдум Ігоря Терехова на продовження політики попереднього мера Харкова, вважає український політолог Вадим Карасьов. Леся Копилюк та Віктор Ноздрачов, «Харківські Ізвєстія». Близько 70% рухомого складу тролейбусів оновлено, тож новий електротранспорт вже їздить вулицями Харкова. Але як проявляють себе нові машини в експлуатації? Про все це питала наша Яна Щетиніна. У Харкові продовжують закупівлю нових тролейбусів на автономному ході. Здавалося, всі переваги цього електротранспорту наочні. Проте, чи виправдали вони сподівання водіїв та як вони себе поводять в експлуатації, про все це ми вирішили запитати безпосередньо у водія, з яким ми провели цілий день та дізналися всі плюси та мінуси цього електротранспорту. Денис вже 7 років працює водієм тролейбусу і близько півроку тому пересів на електротранспорт на автономному ході. Каже, чи не одразу ж відчув переваги незалежності тролейбусу від постійного підключення до контактної мережі. Ми не залежимо від контактної сіті, по більшому рахунку. Якщо десь якесь ДТП, або внепланово потрібно, допустимо, змінити маршрут, ну, бувають такі моменти, ми не прив'язуємося до проводам. Мы в любой момент оторвались от них и объехали. То же самое ДТП. А раньше это не можно было? Когда я начинал работать, да, вот те вот Роллзы, Шкоды, когда у нас еще были, там совершенно верно, там не было этой возможности объехать, допустим, то же самое ДТП. И приходилось стоять.
стоять, ждать, пока разъедется ДТП. И сколько чекать? 5 годин? Когда как. Иногда было такое, что и почти всю смену стояли. Было. Ну, если какое-то серьезное ДТП, то и всю смену можно так простоять. А покинуть тролейбус немає? Нет, нет. Окрім автономного ходу, тролейбус обладнаний камерами відеоспостереження, як в кабіні водія, так і в пасажирському салоні. А от вам стали в нагоді ці відеокамери чи ні в вашій роботі? Неоднократно. Як саме? Ну, во-первых, опять же, я контролирую штанги, это главное. Плюс какие-то спорные ситуации, к сожалению, они бывают, спорные ситуации с пассажирами. Камеры все это показывают. Плюс, вот у нас недавно, где, по-моему, на основе искали насильника. Да, ну, это не в моем, я работаю на другом же маршруте. Но, тем не менее, полиция обращалась в депо для того, чтобы смотрели камеры видеонаблюдения, ехал ли этот человек в тролейбусе и во сколько. А ще тролейбус обладнаний бортовим комп'ютером, на якому видно заряд батареї, швидкість їзди, температуру та тиск в салоні. Тобто вся інформація щодо стану тролейбусу одразу відображається на екрані. А ще машина облаштована кондиціонерами та пандусом. До того ж, тролейбус нахиляється вбік, аби маломобільним групам було зручніше заїздити до салону. По моєму мнению, у цього тролейбуса нет недостатку. Я, работая в депо, проработал на всех троллейбусах, на всем подвижном составе, который эксплуатируется в нашем депо, вот, в том числе и на длинных троллейбусах. Но когда мы в октябре месяце получали вот эти вот троллейбусы с автономным, на автономном ходу, я просто полюбил этот троллейбус. Я даже не хочу никогда больше пересаживаться, мне он нравится, я за ним слежу, ухаживаю. Харків вже закупив 36 таких тролейбусів, з яких 25 вже працюють на лінії. Інші налаштовують, обкатують, тобто готують до виходу на маршрути. Ви знаєте, от ми зараз, мабуть, в одній з кращих часів в електротранспорті зараз знаходимося, тому що, во-первых, йде дуже активне обновлення подвижного составу. Перед цим ми закінчили контракт на поставку з 19 по 20, під там кінець 20-го року, на поставку 50 тролейбусів «Богдан». Це був кредит ЄБРР. Эти троллейбусы уже в линии, вы видите их на улицах города. Это дало возможность на сегодняшний день там, обновить там, приблизительно на там, 70% подвижной состав всего предприятия. Это то, что касается второго троллейбусного депо. Сейчас контракт второй на 46 единиц. Он находится в состоянии поставки. Это третье троллейбусное депо. Поэтому тут фактически там 96 троллейбусов в городе Харькове будут вот, в ближайшее самое время. Это помимо вот, тех троллейбусов, о которых мы сейчас разговариваем, с автономным ходом. Яна Щитинина та Олег Синицький, Харьковские известия. У період сильних дощів у будинках харків'ян страждає зливова каналізація, у тому числі через те, що туди потрапляє сміття, як, наприклад, по вулиці Бучми 30Г. Комунальники усувають несправності та проводять профілактичні роботи. Як у наступному сюжеті. Вулиця Бучми, 30Г, Московський район. Під час сильного дощу у першому під'їзді цього будинку прорвало зливову каналізацію. Труби не витримали напору та затопило квартири. Через верх лилось, все на пол, все вот так вот ходило и все везде подмывало, подделывало. Воду выливала, одну тряпку положила, вторую выжимала, так и целые два часа вот так стояла. Комунальники усунули проблему, прочистили трубу та замінили її на нову, більш сучасну і ширше за діаметром. Раніше труби були цільні, діаметр 76, вони також із ПВХ або поліетилену. Зараз ми встановили труби розборні, вони легше збираються, вони довше служать, вони легше, проще виконуються на них монтажні роботи, легше прочищається, ну і більший срок їхньої служби. Причиною такого потопу, кажуть комунальники, стала недбалість жителів квартир, що проводили ремонт у помешканні. Попала в ливневу трубу остатки штукатурки, какие-то цементы, еще что-то. И в подвале на отстойнике труба забилась. Вода попала в квартиры, то есть пострадали люди. Подібні ситуації, каже Валерій Харлан, відбуваються нерідко. Комунальники знаходять пластикові пляшки та інше сміття. Тож харків'ян просять не засмічувати зливову каналізацію. А профілактичні роботи та огляди тривають регулярно, тож вже складений план робіт на цей рік. На даний рік, 2021 рік, у нас по
итогам осенних, весенних осмотров мы запланировали около 40 домов ремонт, больших ремонтных работ на ливневых канализациях. По состоянию на сегодняшний день мы выполнили работы на 17 адресах, большие объемы. Мы не считаем сюда по метру два, там прочистку. Это объемы 10, 12 и выше погонных метров. Планируем закончить до сентября месяца, до осенних дождей. Мария Соловьева та Віктор Нуздрачов, Харківські Известия. Тим часом у Харкові продовжують активну роботу з контролю розміщення зовнішньої реклами. Інспектори профільного департаменту перевіряють власників таких конструкцій на законослухняність та доброчесність. Наші кореспонденти поспілкувалися зі спеціалістами та готові розповісти про те, як карають правопорушників. Останнім часом від харків'ян, кажуть у профільному департаменті міськради, надходять численні звернення з приводу великої кількості реклами різного типу на фасадах будівель. Місто регулярно наводить лад та слідкує за дотриманням закону. Інспектори моніторять різні райони Харкова. На минулому засіданні виконавчий комітет Харківської міської ради ухвалив чергове рішення про демонтаж спеціальних конструкцій, яких було більш ніж 100, які розміщені з порушенням чинного законодавства України про рекламу та благоустрій населених пунктів. Наразі ми розпочинаємо перші у цьому році примусові демонтажі рекламних конструкцій, власники яких не відреагували на відповідні приписи та не демонтували їх самостійно. На власників, що порушують правила встановлення зовнішньої реклами, інспектори профільного департаменту також складають протоколи про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає накладення штрафу на порушників від 850 до 1700 гривень. Також інформація передається до спеціально створеного уповноваженого органу, а саме це головне управління Держпродспоживслужби у Харківській області, яким уже через судові інстанції накладаються більш відчутні штрафи, і саме через несплату їх може також накладатися і заборона виїзду за кордон на суб'єктів господарювання, накладення арешту на майно. Більше того, до Держпродспоживслужби, повідомляє начальник відділу, надійшло більше 600 звернень про незаконні рекламні конструкції. Вони також будуть демонтовані. А ще власників попереджають, що такі правопорушення несуть за собою не тільки матеріальні збитки, а й можуть вдарити по репутації. Особа, яка порушує чинні норми закону України про рекламу, діючі правила благоустрою території міста, є особою, яка проявляє свою недобропорядочність, тобто яка несерйозно відноситься до слідування норм і букви закону і тим самим порушує його. А для того, щоб правильно розмістити зовнішню рекламу, необхідно звернутися до ЦНАПів міста та оформити дозвільні документи. Марія Соловйова та Сергій Перець, Харківські Звістя. У міській поліклініці номер 6 встановили нове обладнання для терапевтів. Воно дозволяє отримувати більш точні результати обстежень та визначати захворювання. Подробиці у сюжеті Юлії Білої. Харківська міська поліклініка номер 6. Тут встановили нове обладнання для медичних досліджень крові та біоматеріалів. Воно дозволяє також точно визначити показники гормонів. Оборудование повністю японське, це чиста Японія, которая работает на безотходной, в канализации у нас ничего не спускает, закрытые системы, руки лаборанта там нет, все делается автоматически, причем такое уникальное оборудование, анализы крови, биохимия, иммунология, делаем онкомаркеры. Сейчас ведем переговоры на покупку тестов для определения антител и ФАФ. Харків'янам аналізи роблять безкоштовно за електронним направленням від сімейного лікаря, наголошує головний лікар. Крім цього, у поліклініці тривають поточні ремонти. Тут відремонтували кабінети лікарів-терапевтів та обладнали їх усім необхідним для первинного прийому пацієнтів. Замінили внутрішні комунікації, замінили електричні сети, поставили, нарешті, везде протипожарну сигналізацію. То, чого, в общем-то, дуже багато років ми не могли зробити, сьогодні ми вже це зробили. Виконуючи обов'язки мера Ігор Терехов повідомив, що цьогоріч у поліклініці планують також відремонтувати коридори у трьох терапевтичних відділеннях та придбати додаткове обладнання. Юлія Біла та Олександр Іванов, Харківські Звістя.
А під час візиту до 25-ї лікарні виконуючий обов'язки мера Ігор Терехов подякував лікарям за роботу під час пандемії COVID-19. За його словами, зараз ситуація стабілізована і спостерігається спад захворюваності. Очень много было сделано городом. Вы знаете, мы выделили сразу из резервного фонда деньги. Мы закупили медикаменты, мы закупили необходимое оборудование. Это ИВЛ-аппараты, это кислородные концентраторы. Кроме того, закупили средства защиты и защитные маски. Вы помните, мы раздавали их бесплатно. Поэтому все, что необходимо было сделать со стороны города и со стороны нашей медицины, сделано на самом высоком уровне. Вона ж буде мати європейський вигляд, а її фахівці надаватимуть ще більш якісні послуги своїм пацієнтам. Як просувається ремонт у 25-й лікарні, що в індустріальному районі, далі розповість наш Ігор Безкровний. Вже більше ніж 60 років у стінах цього закладу отримують медичні послуги більшість мешканців індустріального району. Все це ось про цю лікарню, де ми зараз знаходимось. Це 25-та міська багатопрофільна клінічна лікарня, що по проспекту Олександрівському, 122. Медзаклад має 3 корпуси – адміністративний, терапевтичний та хірургічний. Потужність лікарні – 455 койко-місць. У 2020 році медзаклад було включено до списку опорних лікарень міста Харкова. І тоді ж, наприкінці 2020 року, тут стартував капітальний ремонт першого поверху. 70% грошей пішло з міського бюджету, а 30% – з державного у вигляді субвенції. Вячеслав Михайлович, скажіть, будь ласка, скільки років ви вже у професії і саме очолюєте весь цей медичний заклад? У професії більше 50 років. Больше 50 лет у профессии вообще-то. А завідувач самого цієї лікарні? Главним врачом більше 25 років. Більше 25 років. Да. Якщо згадувати, як тут було і як тепер перетворюється ось ця територія? Лучше не згадувати. Лучше не згадувати, що тут було і як це зараз стало. Звісно, ми дуже признательні Ігорю Олександровичу. Признательны. Почему? Потому что стройка такая вот вроде бы началась так полулокально, а стала грандиозной стройкой. Это без преувеличения. Тут остались практически стены наружные. И где мы сейчас находимся? Вот где мы находимся. Это приемное отделение опорной больницы. Многопрофильной больницы номер 25. Смотровая комната. Здесь осматривать будут пациента трех специальностей. Это сосудистая неврологическая специальность, хирургическая и кардиологическая. Это инфаркт. Полный комплекс. Да, да. Обсмотрели, определили диагноз какой. Если состояние тяжелое, его перемещают вот в это помещение. Это для оказания реанимационного пособия. Оказали здесь реанимационное пособие, уже зная диагноз, зная профиль этого больного. Потом направляется больной. Если неврологический, мы вам покажем, там палата интенсивной терапии неврологического плана. Если хирургическая, из этой реанимационной, при стабилизации состояния, пациент перемещается в операционную. Вот это диагностический центр наш. Или блок помещений для диагностики. Такого у вас не было? Да, нет, такого, я думаю, что нигде не было. Скажите, будь ласка, чи задоволені ви, як лікар, по відношенню до вас міської влади? Наскільки вони приділяють багато уваги, вкладають, я не знаю, свої сил та грошей? Сказати задоволений – це нічого не сказати. Більше чим. Як просувається ремонт, завітав перевірити особисто виконуючий обов'язки мера Ігор Терехов. Роботи тут вже на завершальній стадії, зазначив владник. І 25-та лікарня – одна з 11, в яких цього року пройдуть ремонтні роботи.
Очень много будет сделано, уже сделано. Это приемное отделение, это диагностический центр, очень важный. Здесь появится рентген аппарат нового поколения, здесь будет МРТ, здесь будет лаборатория. И здесь сделано все так, чтобы пациент, который будет доставлен сюда или придет сюда, чувствовал себя защищенным и чувствовал себя как в хорошей европейской клинике. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські звістя. День медичного працівника відзначають в Україні у третю неділю червня. Цьогоріч воно припало на 20 число. Але всі працівники медицини Харкова вже приймають вітання. Про урочистості у Слобідському районі далі в сюжеті наших кореспондентів. Ось вони – найзаслуженіші працівники медичної сфери Слобідського району, які за кілька днів відзначатимуть своє професійне свято. Лікарі, медсестри, фельдшери, акушери, лаборанти – їх всіх об'єднує одне покликання – допомагати людям повертати здоров'я та рятувати життя. Віктор Блажко – лікар з 35-річним стажем. У його трудовій книжці єдиний запис – 13-та міська лікарня. Без медицини він же просто не уявляє своє життя. Это профессия для меня, это моя жизнь, это мое дело. Когда я вижу действительно глаза своих больных и вот их и желание им помочь, это самое главное для меня. То есть иногда, в общем-то, это бывает, и накатывают слезы, не без этого, мы реально помогаем. Протягом останніх двох років медики взагалі стали героями, бо опинилися буквально на передовій боротьби з пандемією. Їх повсякденні будні перетворилися в справжню битву з невидимим, але смертельно небезпечним вірусом. Тепер їхній досвід колосальний. Вони прийняли виклик і досі тримають оборону. Було тяжело ізначально починати строїти цю оборонительну лінію, але в результаті ми наработали прекрасні протоколи оказання допомоги. Ми на сьогоднішній день з допомогою адміністрації всіх рівнів приобрели должне необхідне оборудовання, средства індивідуальної защити. Якщо говорити о 13-й лікарні, то за останні 6-7 місяців ми дуже укріпилися матеріально. Рентгенологическая, ультразвуковая диагностика, переносная, что очень важно, высокоточное и очень профессиональное лабораторное оборудование. И вот это вот постоянно дополнительное финансирование и внимание мы ощущаем, и ощущают это каждый день наши больные в помощи городской власти. А інакше не могло бути, в свою чергу, зазначив виконуючий обов'язки Харківського міського голови Ігор Терехов. Він привітав медиків району та подякував за їхню нелегку та дуже відповідальну працю та вручив нагороди. Почесні грамоти виконавчого комітету міської ради. Коронавірус, пандемія поставила нас перед глобальними викликами. І тут вийшло, що ви на самых передовых позициях. Благодаря вам, здесь сидящим, сегодня мы находимся с вами в зеленой зоне, и благодаря вам очень многие люди выжили. Низкий вам поклон, большое спасибо за ваш труд, даже скажу, за ваш подвиг. И в канун праздника хочу пожелать вам счастья, благополучия, улыбок, благодарность пациентам, ну и, конечно, крепкого здоровья. А для всіх винуватців урочистостей привітанням став концерт творчих колективів Слобідського району. Анжела Сушко, Олег Синицький, Харківські звісті. Карантин в Україні продовжать до осені. Відповідне рішення ухвалили на засіданні уряду. Також у Міністерстві охорони здоров'я запустили калькулятор життя. Деталі у наступному матеріалі. Адаптивний карантин в Україні продовжено до кінця літа. Про це повідомив голова уряду Денис Шмигаль. Він додав, що наразі Україна перебуває у зеленій зоні навіть згідно вимог країн Європейського Союзу. Так уряд дозволив проведення масових заходів зі 100% наповненістю та без обмеження дистанції між присутніми. Проте усі присутні мають бути у засобах індивідуального захисту. Кабмін сьогодні офіційно подовжує карантин до 31 серпня. Проте ми послабимо деякі обмеження.
Тим часом у Міністерстві охорони здоров'я України створили калькулятор життя. Він оцінює довголіття людини через призму її способу життя. Очікувана тривалість життя – це показник, що прогнозується з допомогою демографічних знань. Він показує середню кількість додаткових років, що може прожити людина. Те, наскільки точно розраховується цей показник, залежить від повноти даних перепису населення країни та якості статистики про смертність. Важливим показником є тривалість саме здорового життя людини без втрати працездатності. Для його розрахунку використовують дані про поширеність в Україні різних захворювань. Калькулятор життя аналізує ряд факторів – звички, харчову поведінку, хронічні захворювання, фізичну активність тощо. Для того, щоб дізнатися приблизну тривалість свого життя, необхідно відповісти на декілька питань. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські Ізвістія. Алергія. Її Всесвітня організація охорони здоров'я визнала хворобою 21-го століття, бо останнім часом частота захворювання у світі зросла у 8 разів. І, як зазначають фахівці, це начебто ще не пік. От і зараз зі цвітінням дерев та рослин українці все частіше відчувають на собі усі наслідки цієї недуги. В Україні є свої найпоширеніші алергічні подразники. На першому місці, зазначають фахівці, пилок, амброзії та полину. На другому – цвітіння, зокрема берези, вільхи, тополі. Їхній пилок може переноситися на відстань в кілька кілометрів. Також, кажуть, у багатьох українців є алергія на пилок лугових трав, зокрема тимофіївки. Достатньо кілька зерен пилку, щоб отримати важку реакцію, що призводить до загострення риніту, кон'юнктивіту та бронхіту. Хіальної астми. Можна гуляти далеко від місця, де росте алерген. Однак пилок рослин настільки далеко поширюється, що уникнути його дуже важко. Пилкові алергени найчисленніші. Їх налічується близько 100 видів. Симптоми сезонної алергії залежать від алергену, з яким контактує організм. Але часто виникає чхання, закладеність носу, свербіж шкіри, сльозотеча, почервоніння, кашель. Такі симптоми схожі з проявами інших хвороб. Щоб почати правильне лікування, необхідно виявити алерген. Самотужки визначити, який саме алерген став причиною розладів, складно, бо саме у весняно-літній період в повітрі з'являється велика кількість пилку квітучих рослин. Тож необхідна допомога алерголога, який проведе молекулярну діагностику та призначить специфічну імунотерапію. Таке лікування буває довготривалим, іноді потребує не менше року, але завдяки йому, зазначають медики, можна практично одужати, принаймні досягти тривалої ремісії. Однак медики радять постійно слідкувати за станом свого самопочуття, особливо під час ось такої, як зараз, нестійкої погоди. Чи зменшується кількість пилку після дощу? Ні. Дощова погода лише збільшує прояв алергії, сезонної астми чи набряку, оскільки алергенність білкової структури підвищується. Тож фахівці ще рекомендують скоротити час перебування на вулиці в суху та вітряну погоду, особливо вранці, коли концентрація пилку у повітрі найвища. А також, знаходячись на прогулянці, носити захисні окуляри та маску, що особливо доречно зараз, в період розповсюдження COVID-19, адже пандемія ще не закінчилася. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харківські Звісті. Ірландія дозволить в'їзд для туристів, у тому числі із України. Для цього необхідно буде здати ПЛР-тест та пройти карантин. Докладніше про умови подорожей у нашому наступному сюжеті. Ірландія з 19 липня дозволить в'їзд з туристичною метою для мандрівників з третіх країн, в тому числі з України. Відповідну інформацію оприлюднили на сайті уряду. З 19 липня Ірландія приєднається до підходу ЄС щодо несуттєвих подорожей до ЄС з третіх країн, щоб захистити своїх громадян від імпорту штамів. На рівні ЄС буде скоординований механізм екстреного гальмування, який швидко реагуватиме на появу штаму, що викликає занепокоєння. Мандрівникам необхідно буде надати свідоцтво про вакцинацію. Якщо турист має підтвердження імунізації, йому не потрібно буде проходити тестування та карантин, пов'язані з подорожами. За відсутності свідоцтва про вакцинацію, необхідно буде надати негативний ПЛР-тест, зроблений за 72 години до прибуття до країни. Після цього необхідно пройти карантин і здати другий ПЛР-тест. Перед приїздом до Ірландії усім мандрівникам необхідно заповнити спеціальну онлайн-форму. Громадянам України також потрібна віза для подорожей до Ірландії. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські Звісті.
Ось такими на події була середа. На цьому в мене вся інформація. Всім дякую за увагу, за те, що ви з нами. До зустрічі у наступних ефірах.